Отже, шановні українці, сьогодні, 23 лютого, ми прийшли сюди шанувати пам'ять воїнів радянської армії. Сьогодні День радянської армії. І прийшли шанувати пам'ять тих воїнів, які, в принципі, мають безпосередній стосунок до звільнення Львова. В цій братній могилі воїнів радянської армії похований гвардії старшина Олександр Марченко, який водрузив червоний прапор на вежі Львівської міської ради 23 липня 44-го року. Ми бачимо тут вінок від українців і від України. І червоні гвоздички від нас. Направду, я не хочу пояснювати надто довго, що, напевно, кожен українець має свої якісь моральні принципи, якісь свої святині. Хтось молиться на Шухевича і Бендеру, хтось шанує воїнів-визволителів. Це, напевно, внутрішня справа кожного і не мені когось перевиховувати. Всі достатньо дорослі люди мають свій світогляд. І єдине, що хочеться зазначити, мене дуже здивувало те, що пару днів тому, коли в інтернет-мережах з'явилася фотокартка на тему, що я і мої друзі збираємося святкувати цей день, власне, і вітати сьогодні воїнів радянської армії, то з'явилася така група, є в соцмережах, не хочу її піарити, де були заклики вбити нас, побити, зарізати. Було понад 40 дзвінків в СБУ, які мене дуже звеселили, тому що я просто знала, хто туди дзвонив. Направду, хочеться зазначити, я не дивуюсь. Ви знаєте, Львівщина і Західна Україна – це регіон, де немає моря. Відповідно, в нас досить погано з йодом. І є таке захворювання – йододефіцитний кретинізм. Направду, я не ображаюся на цих хворих людей і не засуджую їх. Але хочу зазначити, що я дуже поважаю офіцерів радянської армії. Це люди, в принципі, яким зараз трохи більше, ніж 40 років. Мій дід був офіцером радянської армії, мій тато був офіцером радянської армії. Ви розумієте, це були люди, для яких існувало поняття офіцерської честі і офіцерського слова. Вони не залишали своїх підлеглих, своїх солдат на полі бою. Дуже багато офіцерів радянської армії – це афганці. І вони не розуміють, про що я зараз говорю. В них не було прийнято, як у нас в Іловайському котлі або в Дебальцево, кинути своїх поранених і повтікати. Тодішній міністр оборони, офіцер радянської армії, не міг би розпродавати майно армії і нищити армію. В цьому, напевно, і полягає різниця. Ну, зрештою, святкуємо, напевно, кожен, кому що подобається. Наразі ми вшановуємо офіцерів радянської армії цей день тут і підемо вітати тих, які в нас є живі. А також солдат, офіцерів, всіх, хто має стосунок до радянської армії. І зі святом вас, справжні чоловіки!